стаціонарі розгорнуто додаткові місця, тому що на 150 ліжок на сьогодні ми маємо 172 хворих. В позаминулу добу поступило 40 хворих за добу, в минулу добу 27 хворих. Тому в кожному відділенні, згідно плану, по 10 додаткових ліжок розгорнуто. І от ми приймаємо хворих з респіраторною інфекцією. Також одночасно є хворі на менінгіти, на кір, на кишкові інфекції. Вчасно зараз збільшилась кількість хворих з ротавірусною інфекцією, тому що це теж їх сезон.